Ну, все-таки я почав би такого трошки з глобальнішого, з цієї під враженням євромандрівки, тому що там, крім Брюссельщини, була ще Карл Більщина. Ті регіони вам ближче. Це його щорічна, Ні, але там говорилося про Україну. І основне, що я виніс, я не маю там прізвищ говорити, але дуже шановані люди, там на рівні президентів, великих друзів України, прем'єрів, міністрів закордонних справ, кажуть про те, що оце кляте вікно можливостей, які закривається, а ми його знову ногами відкриваємо, що воно цього разу відкрилося і дуже довго може не відкритися, якщо ми знову оцей шанс профукаємо. Оце те, що про це говорять всі. Що дивіться, і основна проблема або проблема наших друзів в Європі – це… Ну, схвильованість. Глибока стурбованість. І кота, розумієш, вони нічого не можуть робити. Я не можу сказати, але проблема звучить так. Знаєте, от рівень корупції у нас, це колишня із країн бувшого соцтабору. Там 20 десь чимось, там 28 місце, Росія 128, Україна десь 160 якась. І великі друзі-бізнесмени кажуть, що так, Україна відрізняється, вона значно гірша з точки зору бізнесу, ніж Росія. От для наших глядачів, для наших патріотів, напевно, це величезний сигнал. Де ваші реформи? Де ваші зміни? Що зміниться з виборами? Хто прийде? І тому насправді, коли подумаєш, що рівень корупції в Україні значно гірший, ніж в Росії, з якою ми зараз воюємо, і бізнес, і люди, які нам симпатизують, які нас підтримували, з гіркотою про це кажуть, то, напевне, маємо задуматися. А тепер, якщо ми повертаємося до… Та що тут думаєте? От ми з Ромчиком минулої передачі дивилися «Гостри вила, гостри коси» і йди, власне, боротися з корупціонерами. Це вже такі, до таких призивів в нас глядачі так, ну я б сказав би ще «Заступ і вила, ну, до речі, сила». До речі, про завтра і боротьбу з корупцією. Оскільки завтра ми знаємо, що збирається позачергове засідання парламенту, саме з метою ухвалення пакету антикорупційного законодавства. Яке ніхто не бачив. Ніхто не бачив, і до останнього там будуть тасувати якісь м'якіші версії. Це такий специфічний спосіб боротьби з корупцією. Так, щоб враг ніхто не догадався. Ну, аля люстрація. Тобто да. Прийняли, через абсолютно два тижні вірно. Почали розбиратися, що там так от за очищення. Мова про те, що завтра під парламентом обіцяють дуже гарячий день, ранок. О 9:30 збираються люди зі сміттєвими баками, з смітничками і сміттєвими пакетиками. І будуть нагадувати. Ну, хто ще може там? Да, насправді, це вже анонс є в Фейсбуці. І я думаю, ми будемо завтра висвітлювати цю тему, чи вдасться нагадати і ухвалити таке законодавство. Дуже важливо, тому що насправді, якщо ми, я цілком серйозно кажу, якщо ми зараз нічого системно не зрушимо, просто будемо мати деякі, ну, морди нових облич в парламенті, і на цьому закінчиться зміна системи, то буде погано. Оце вікно можливостей, воно просто разом з рамою випаде от із нашого майбутнього. В прірву. Так, дуже далеко і глибоко.